Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І нараз ми говоримо про День Конституції України. Власне, про його історичну призму. Сьогодні ми поговоримо з нашим гостем Вадим Прокопов, кандидат історичних наук, старший викладач Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Доброго дня. Пане Вадим, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час. Ви дуже гарно виглядаєте у вишиванці сьогодні. Дякую. Символічно. Ну все ж, можливо, не всі знають. Давайте спочатку дамо таку довідку. Ким та коли була ухвалена Конституція України? Як ми знаємо, сьогодні 28 червня і рівно 26 років тому, 28 червня зранку о 9 годині, в 96 році було ухвалено Конституцію України Верховною Радою України. Це дійсно було історичне рішення, тому що довгий час Україна не мала своєї власної Конституції, і вона керувалася Конституцією радянського часу. І, звичайно, що держава без конституції своєї власної на своїй території не може порядкувати. І, звичайно, що конституція, вона є обов'язковою такою нормою, можна сказати, такий юридичний суверенітет. Тобто ті правила і норми, якими ми керуємося і яка гарантує права і свободи, але також, звичайно, що і обов'язки громадянина. Тобто, якщо зовсім коротко, це була Верховна Рада, однак цьому передував доволі важкий процес до 96-го року, з 91-го до 96-го пройшло майже 5 років, і Конституцію дуже довгий час не приймали, тому що було дуже багато різних нюансів. Ну, власне, про сам конституційний процес хочеться почути, які нюанси були. Нюанси були наступного штибу. Да? Ми говоримо про те, що це зараз у нас доволі вже, слава Богу, суспільство монолітне, але ми пройшли вже довгий шлях, 30 років незалежності зі злетами і падіннями. Тоді це був 96-й рік, посткомуністичне суспільство, яке насправді не мало ніяких демократичних традицій справжніх. Да. Була Верховна Рада УРСР, була Верховна Рада СРСР, яка не була демократичним, по суті, органом. Тобто це було на папері, насправді все вирішувалося в партії, все вирішувалося в КПРС, тобто в комуністичній партії Радянського Союзу, оскільки Радянський Союз був тоталітарною державою. І, звичайно, що з отриманням незалежності наші взагалі депутати, весь народ отримав перший досвід, взагалі демократичних якихось дебатів, створення взагалі свого власного життя, в тому числі в правовому такому контексті. І, звичайно, що Верховна Рада, вона на той момент налічувала дуже багато різноманітних, насправді, думок, але в переважній більшості це були колишні комуністи. Тобто, як є один вислів, що колишніх комуністів не буває, тобто це те, що певним чином стопорило цей процес. Тобто вони постійно робили якісь правки, робили якісь зауваження, і постійно тривала оця боротьба в парламенті між різними групами. Ну, зокрема, оця от друге скликання Верховної Ради в 96-му році, яке приймало Конституцію, налічувало понад 15 різних фракцій та груп. Тобто зараз ми там звикли, там кілька фракцій, а там кільканадцять різних фракцій і груп, там по 20, по 30, по 40 людей. Там були комуністи, соціалісти, селянська партія, в тому числі Народний рух з відомим В'ячеславом Чорноволом. І оцей от, з одного боку, це було різноманіття, але таке от різноманіття, воно породжувало хаос. І оцей от певний такий правовий хаос, він тривав майже 5 років, хоча вже проекти Конституції вже готові, вони існували, але їх не приймали, тому що дуже було багато різних думок, як вона має бути. Тобто про саботаж не йде мова? Це, можливо, не був саботаж в такому типовому варіанті, але якщо подивитися згори, то час йшов, соціально-економічна криза тривала, тому що на той момент навіть не було ще національної валюти гривні. Власне, соціально-економічна ситуація, вона була дуже нестабільна. Тобто ми вийшли з державної монополії держави взагалі на господарство, на економіку, перейшли до приватної власності, перейшли до ринкових якихось відносин.
Але в Конституції це якось не закріплено, да, є певний вакуум правовий. І, звичайно, що якщо є вакуум правовий, втрапляється і певний безпреділ і в реальному житті. І, звичайно, що це не сприяло взагалі дуже такому нормальному розвитку держави. І, звичайно, що ну, про саботаж такий типовий не йдеться, однак це зволікання, воно ну, шкодило насправді державі. І президент на той момент, Кучма, він це чудово розумів і намагався ну, надавити на депутатів дуже часто жорстко, і його за це там досі критикують. Історики кажуть, що він там через силу їх насправді змусив прийняти цю конституцію, однак, ми, як ми бачимо, це спрацювало. Ну, власне, трохи хочеться також почути про структуру та основні положення Конституції. Ну, ми розуміємо, що найосновніше – це перше, перша стаття. У вас сьогодні з собою є Конституція. Так, да, у мене є Конституція. Ось така вона. Тільки вона з, ну, якраз зі змінами з 2004 року. І, власне, наша Конституція, вона на зараз складається з преамбули і 14 розділів. Тобто перший розділ – це загальні положення, які, власне, говорять, що таке держава Україна, да, що таке Україна суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. І так далі, там суверенітет поширюється на всю територію, дбає там про задоволення національно-культурних і мовних потреб українців, які всі проживають і в державі, і за межами держави, там і про землю, і в тому числі про герб і про прапор. До речі, оці от національні символи, вони були таким каменем спотикання під час приймання Конституції, тому що комуністи і соціалісти хотіли, щоб наш герб виглядав на зразок гербу УРСР там, з калосями, як, можливо, ви бачили герб Білорусі. От, дуже схожим вони хотіли тільки з центру, по центру тризуб. А замість прапора синьо-жовтого мав бути ще червоний, червона полоска, тобто триколор вони пропонували. Ну, це так собі була, да, ініціатива. А потім у нас ще далі є, власне, те, що стосується всіх громадян. Це другий розділ «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина». Тобто, користуючись цим розділом, це ваш, по суті, такий правовий бронежилет. Да? Ну, ми говоримо навіть про воєнний час, тому що в воєнному часі, як ви знаєте, певні права та свободи обмежені, хоча все одно Конституція, вона, власне, етимологія цього слова, вона, да, сходить до поняття константа, да, щось стале, щось постійне. І, власне, цей правовий бронежилет, він прописаний в другому розділі для громадян, які можуть користуватися своїми, да, усіма правами, які там прописані. Ми їх не будемо зараз зачитувати, от вам можна самим купити або подивитися в інтернеті, вона є в вільному доступі. Власне, прочитайте Конституцію України, це надзвичайно буде для вас бачите, корисно, бачите, да, якщо цього не робили. Книжечка дуже тонка, малесенька. Це не якийсь фоліант, да, не якийсь величезний том, дуже малесенька. А далі наступні розділи, вони вже стосуються, власне, влади. Тому що інституція, для чого вона потрібна? Щоб обмежувати певним чином владу. Тому що влада безмежна, вона, ну, розбещена, як ми бачимо, да, за нашим північним сусідом, який, маючи абсолютну владу, він вже себе взагалі не контролює. Тобто це контроль за владою, і всі ці повноваження владні, вони прописані в цій книжці. Також там про президента, про Верховну Раду. Також окремим розділом, до речі, прописаний статус Криму, да? От Автономна Республіка Крим. І, тобто, порядок її взагалі самоврядування і також місцеве самоврядування по кожній області, да, ну, не по кожній області окремо, а взагалі по областям, да, по селам, по селищним міським районним радам, вони також тут прописані. Тобто, Конституція – це основний закон, да, який, ну, по ідеї, кожен громадянин має знати, принаймні ви можете їх не пам'ятати, всі ці там нюанси щодо Верховної Ради, щодо там Верховного там Конституційного суду. Однак, принаймні, свій перший розділ, да, і другий, ну, бажано пам'ятати, тому що, ну, це може зберегти вам життя, щоб вас незаконно не заарештували, не затримали. І звернення до цих статей Конституції, воно вже одразу є, тобто, вашим захистом. Сьогодні українці надзвичайно величезну ціну платять за боротьбу того, що написано в цій маленькій та важливій книжці. Чи погоджуєтеся з цим ви? Так. Адже там про наш суверенітет, який порушує ворог.
Так, абсолютно. Росія. І от, на жаль, те, що до цього я говорив, да, наші права і свободи, вони гарантуються в мирний час, да, як бачимо, тобто вони мають гарантуватися. Але, як ми бачимо зараз, в умовах зовнішньої агресії, зовнішній ворог, він наші ці права і свободи, і там недоторканність, він це все зневажає. І тут в першу чергу з'являється дуже важливою 17 стаття про захист суверенітету і територіальної цілісності України. Там про оборону її сказано, про збройні сили. Державна, там, держава забезпечує також там соціальний захист громадян. Тобто ми, ну, звичайно, що наша війна не за цю книжечку. Да? Ця книжечка – це просто втілення, да? Таке от правове, кодифіковане того, що є держава і що є, власне, не те, щоб держава, розумієте? У нас дуже часто є таке трошечки неправильне трактування, ну, можливо, не те, щоб неправильне, але трошечки хибне трактування, що є держава. Тобто це не має бути не Левіафан, який величезний, да, безлікий, купа чиновників, купа якихось механізмів, з якими людина не стикається. Да? Держава – це я, да? Держава – це ти, держава – це ми. І це так от грецькою мовою політія певною має бути. Тобто кожен має право і має певний також обов'язок брати участь у спільному цьому співтворінні цієї держави. Тобто не те, що там держава десь сидить там, да, на якомусь поверсі Верховної Ради, і тут сконцентрована держава, а я поза нею. Тобто ми всі держава, ми всі є суспільство. І, до речі, в західній термінології дуже часто от держава в такому плані, от як ми її вбачаємо, да, як щось таке зовнішнє, щось таке, яке пригноблює, воно у них так не вважається. Тобто держава – це ми, я платник податків, да, в Америці дуже часто ми чуємо, і я, по суті, бенефіціар цього суспільства і цієї конституції. Тому що, от, зокрема, в американській конституції у них першим строчку «We are people», да, тобто «Ми народ Сполучених Штатів». І, власне, теж самі принципи мають бути у нас зараз, але це от уявлення, що держава зверху, це, власне, спадок тоталітарного режиму, коли держава була зверху, і ти гвинтик системи, і ми досі з цього, на жаль, цей тоталітарний спадок, ми його долаємо поступово, звичайно, вже величезний є прогрес, однак досі є оці от рецидиви, що я віддільна, а держава – це, тобто, мати якусь справу з державою – це якось ганебно чи якось так. Ну, власне, ми справді цим боремося, тим паче наразі Україна має статус кандидата на вступ до ЄС, і безпосередньо цей статус нас зобов'язує ще більше дотримуватися оцих європейських та цивілізованих норм, які вже в нас прописані. Просто треба рухатися в цьому напрямку. Абсолютно. Як ви вважаєте, чи треба нам ще якось змінювати Конституцію? Ну, в зв'язку зі вступом в ЄС. Головний нюанс – Конституцію треба виконувати. Да, тому що у нас дуже часто в Конституцію є, вона в неї насправді дуже чудово все прописано. І коли її прийняли в 96-му році, комісії зовнішні, там, європейські, світові, міжнародні, вони зазначали, що це дуже демократична справді річ, дуже демократична конституція, і це зразково. Так, да, там є певні нюанси, однак головне її виконувати. Ну, є різні, звичайно, що нюанси, зокрема, от конституція у нас двічі, навіть тричі, да, змінювалася кардинальним чином з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську, і потім знову. Навпаки, тут треба оцей от нюанс, можливо, українцям, там, можливо, на референдумі, чи, можливо, якимось іншим чином встановити, тому що дуже часто з цим є певна політична вже доцільність, хто все ж таки головний, да, в державі, Верховна Рада чи президент. Тому що коли у нас оця змішана форма, то дуже часто є політичні, потім вже і державні проблеми, тому що кожен на себе повноваження тягне. Головне – Конституцію виконувати, а так, власне, що до неї додати, навіть важко сказати. Можливо, от як є в американській, також такий зразок «право на зброю», да, можливо. Тобто ми зараз бачимо проблему, що так, держава іноді не встигає, да, зовнішній ворог відбити цю навалу. От,
скажімо, якби у мешканців Херсону, да, була зброя в руках, от вдома в тебе в сейфі лежить зброя, ти її дістав, і в разі чого ти можеш, або там в Бучі, да, можливо, не було б цих трагедій. Можливо, б люди могли себе хоча б захистити, їх би не вбили. Можливо, тобто, ну, справді ця тема дуже актуальна та гаряча. Інша. Справді, вона обговорюється, і ми в нашому прес-центрі проводили ефіри з приводу цього. Є провічники, ну, закон тут про дуже зброю. Багато, звичайно, є ті, хто проти, то треба над цим працювати. На вашу думку, пане Вадим, чому сьогодні Дні Конституції, Соборності, Незалежності для нас як ніколи важливі? От саме після 24 лютого. Хоча мали бути і такими ж важливими ще 8 років тому. Ну, вони мали бути важливими навіть ще і до цього. Але, звичайно, що є певні в історії суспільства, є певні піки патріотизму, є певні спади. Да. Коли у людей все нормально, їх нічого не, там, їхній спокій не турбує, як це дуже часто в Європі. Да. Вони є певна категорія людей, які дуже жваво святкують національні, інші не дуже. А інші просто вважають себе там чи французами, чи американцями, і для них це патріотизм. Для українців це молода нація, треба це розуміти. З одного боку, ми маємо дуже свою давню історію, але як політична нація ми дуже молода, і ми тільки до цього приходимо. Тобто ці от свята, ці дні відзначення, Конституція, Соборність, це наші такі символічні маяки, да, до яких ми з одного боку циклічно, да, календарно кожен раз доходимо, які показують, що ми вибороли цю незалежність, насправді ми її продовжуємо виборювати і виборювали ще до цього. Ми маємо цю соборність, тому що ще в 1919 році українці і на Донбасі, і в Харкові, і насправді і на Кубані навіть на той момент, і в Західній Україні вони об'єдналися в одну державу. І та ж сама Конституція – це теж один із просто фундаментів державності, без якої неможливо правовій нормальній державі існувати. І, звичайно, що ці дні – це як у кожної людини день народження. Да? В переважній більшості всі нормальні люди, вони святкують своє день народження, і це такий приємний день, який може там підбити якісь підсумки, да? Зробити якийсь наступний план. І ті такі дні – це, звичайно, вони також… І для національного організму, да, як нація, держава, він також важливий. Я вам дуже дякую, що до нас сьогодні завітали, нам розповіли про Конституцію, наскільки вона важлива. Ми сподіваємося, що якщо ви не читали Конституцію, то саме сьогодні час це зробити. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Вадим Прокопов, кандидат історичних наук, старший викладач Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Говорили про історичну призму до Дня Конституції України. Телеканал «Відкритий», Анна Горбунчук. Дякую, що були з нами.